Шановні друзі, вітаю вас на каналі «Наша дача». В цьому відео ми будемо проводити важливу обробку, яка допоможе нам уникнути такого захворювання на плодах томатів на солодкому перці, як вершинна гниль. Обробку будемо проводити калоферміном кальцію, який допоможе нам не тільки уникнути цих захворювань на плодах томатів та солодкого перцю, а також він унеможливить розтріскування ягід на винограді. Якщо у вас є така проблема, що лопаються ягідки на винограді, проведіть таку обробку, за яку я зараз розповім, і, скоріш за все, ви з цією проблемою більше не будете стикатись. Якщо ви хочете, щоб плоди, які скоро будемо починати збирати, не псувалися, а довше зберігалися, тоді також ця обробка вам допоможе. Взагалі, обробка чистим кальцієм допомагає більш тривалому зберіганню будь-яких овочів, плодів, ягід. І це, на мій погляд, дуже важливо. Це окрім того, що ми унеможливимо захворювання вершинна гниль. Чи можна проводити зараз обробку замість оракул калоферміну кальцію, а це кальцій в легкодоступній формі, який дуже добре засвоюється рослинами, чи можна його замінити звичайною кальцевою селітрою? Друзі, якщо проводити підживлення селітрою кальцевою під корінь, поливати, а ми до цього проводили декілька поливів з добривом калій. Калій є в ґрунті зараз, він засвоюється кореневою системою, за рахунок калію збільшувалися, наливалися плоди. Так ось, калій, який тут знаходиться, він блокує засвоювання кореневою системою кальція. Навіть якщо ми зараз полиємо кальцевою селітрою, коренева система не зможе засвоїти кальцій. Норми застосування цього препарату. Якщо у вас вершинна гниль на плодах томатів зустрічалась в минулі роки, тобто є високий ступень ризику, що вона з'явиться і в цьому році, тоді потрібно провести 3 обробки по листу з розрахунку 50-60 мл на 10 літрів води з інтервалом між обробками 7 днів. Тобто 3 обробки з інтервалом 7 днів по 50-60 мл на 10 літрів води. Ось, поступаємо так. Це якщо високий ризик появить цієї хвороби. Якщо ви хочете просто провести обробку для профілактики, тоді проводимо одну обробку з розрахунку 50-60 мл оракул калоферміну кальцію на 10 літрів води. І це майже гарантовано унеможливить появу вершинної гнилі на плодах. По винограду також 50-60 мл на 10 літрів води. Та й будь-по яким рослинам. Це дуже корисна обробка, яка допоможе всім рослинам, які ростуть на наших городах, на наших дачах. Відміряти будемо звичайним медичним шприцем. І давайте подивимось, як виглядає чистий, легкодоступний для рослин кальцій. Прозора рідина. Відміряємо 50 мл. До речі, це наш український виробник, компанія «Долина», і їхніми препаратами я вже давно користуюсь. Ось так. Все, розвели препарат. Якщо є, також бажано додати в розчин Вимпел 2. Це регулятор росту, який покращує розвиток загальний, а також смакові якості плодів і стресостійкість рослин. З розрахунку 50 мл на 10 літрів води. До того ж, Вимпел, він діє як прилипач, а використання прилипачів при будь-яких обробках – це дуже важлива складова успішності проведення цих обробок. І, звісно, друзі, не треба забувати про засоби індивідуального захисту. Давайте приступимо. Дерева, якщо є на ділянці, також вони дуже гарно сприймають обробки кальцієм.
Ось, друзі, що хотів розповісти в цьому відео. Так що, якщо є у вас такі проблеми, за які я розповів в цьому відео, і ви хочете від них позбутися, проведіть таку обробку. А якщо потрібен оракул калоферміт кальцію, я посилання на нього залишу в описі під цим відео. На цьому відео завершую. Бажаю всім міцного здоров'я, гарних вам рослин, мирного неба над головою. До побачення!